Мужчина в одну сторону йшов, дівчинка з другої. Ну що, заходьте, дівулі мої, мої красотурі. Ой, там теж оператор. Дівчинки, розкривайте калітку. Так, там оператор такий модний, з телефоном, знаєте, йде. Добрий день. Добрий день. Оце мужчина, хай вам буде стидно, що дівчинки приходять, хай де вам стидно. Ви знімаєте в нас всі, сидіть на мене. Дивіться, нас усі знімають. Мокро, нічого, я вентилятор ходую. Так, красотульки, це мені так, щоб вам було все сладке. Іди сюди, красунчик. Ти ж рядочка, красунчик, ти оператор, молодець, от Бога, красотка моя. Візьми, будь ласка. Що таке? Що таке? Та ми знайомі. Пощупати подругу. Це так, як одна жінка приходить, каже, можна, це ви жива? Так, слава Богу, що жива і буду жити довго. Я сказала, що кожна жінка богиня і кожна жінка буде... Всю життя молода, дівчинка, я вже знаю, що казала. Неважно, скільки нам... Я паспорт порву і викину спальню. І в мене нема паспорта. Я жінка без паспорта. Поняли?